Я буду дякувати тобі, Господи мій Боже, всім моїм серцем і прославлятиму ім'я Твоє навіки, бо милість Твоя велика наді мною, і Ти вирятував мою душу із найглибшого Шеолу. Я – дар Божий. Усе, ким я є, ціле моє життя, усе, що я маю і що можу – дар з небес, подарунок люблячого Отця. Глибоке усвідомлення того, що все у моєму житті походить із Божої щедрості, що все, що у мене є і все, що я можу, є даром Його любові, наповнює моє серце надзвичайним відчуттям вдячності. Вдячності, яка не може залишитись у глибині мого єства, але виходить для того, щоб наповнити собою цілий світ. Усвідомлення цієї великої, надзвичайно потужної істини християнської віри про те, що кожна людина, про те, що життя кожної людини є Божим даром, щедрим даром Його любові. Молитва вдячності – це піднесення цілого нашого єства, це піднесення глибини нашого єства, нашого серця до висот Божественної любові, щоб там цілим собою подякувати Богові за все, що Він для мене робить, за все, ким Він для мене є. Усмішка другої людини, теплий дотик сонячного променя, мудра порада досвідчених батьків, кожна можливість ставати більш зрілим, ставати більш люблячим – усе це дари Бога любові. Усі вони походять із небес. Усі вони є виявом Його щедрості по відношенню до мене. Як часто ти у твоєму житті знаходиш можливість подякувати Богові за всі дари, якими Він обдаровує твоє життя. А святий Василій каже, що таких дарів є безліч, що їх годі перелічити. Ти вмієш бути вдячним за Божі дари у твоєму житті?